сонце, джерело світла і життя. Найсильніше воно сяє над екватором. Тут завдяки йому утворилася неймовірно багата територія життя. Неймовірні і дивовижні види з трьох континентів, трьох океанів. Це більше, ніж лінія на карті. Екватор – це могутня сила природи. Екватор. Багатство рифів. Більшість території екватора заходить у глибокий порожній океан. Але у мілких морях Індонезії тропічне сонце освітлює найбільші у світі території коралових рифів. Коралові рифи, створені сонцем, переповнені найдивовижнішими формами життя. Ці багаті рифи стали домівкою для більш ніж 200 тисяч видів риб. Під час одного лише занурення можна нарахувати понад 283 різновиди риб. Це новий світовий рекорд. Навіть в межах однієї сім'ї риб можна зустріти велике розмаїття кольорів і занять. Сім'я губаня налічує 185 представників, від імпозантних гігантів до делікатних чистильників. Ціла спільнота, яка оселилася на рифі, настільки барвиста, що привертає увагу науковців. Із усіх груп найбільше їх цікавлять саме корали. Саме лише розмаїття коралів вражаюче і заплутане. І розуміння цього розмаїття може змінити наше розуміння еволюції. Чому дивний світ морського життя існує саме тут, серед островів Індонезії? Відповідь полягає в тому, що тут переплилися унікальні сили. Екваторіальне сонце приводить в дію мережу океанських течій, які проходять крізь тисячі островів, що розташувалися між Азією і Австралією. Головна течія дорівнює силі ста річок Амазонка. Проте течії рухаються в усіх напрямках, і там, де вони перетинаються, можна знайти найбагатші рифи в світі, в місті, яке називається Раджа Ампат. Вапняк, який тут виходить на поверхню, укритий лісом і залишається у первісному вигляді. Течії з багатьох напрямків спускаються у глибокі канали і омивають рифи, які оточують ці острови. Течії постійно приносять нових прибульців, які оселяються на цих і так вже перенаповнених рифах. Ця гостроноса черепаха пройшла з тропічними течіями тисячі кілометрів, щоб сюди дістатися. Більшість риб теж здалеку прибули, навіть з узбережжя Африки, Америки, Японії. Всі вони змішалися і всі зробили свій внесок у багатство місцевого життя. Каньйони і ущелини – життєво необхідний прихисток для зграї молодих риб. Дехто народився тут, інших принесло течією. Ховаючись, вони можуть їсти і рости, перебуваючи в безпеці від хижаків. Проте корал – теж ключ до багатства Раджа Ампат. Тут понад 400 різноманітних видів коралів.
Найбільш відомий розгалуджений вид, який називають стакхорм чи акропора. Якщо брати до уваги форму, тут налічується 350 акропор, але за генетичним аналізом їх лише 170. То скільки ж їх? І ще важливіше, що це за вид? Корали допомагають відповісти на ці дивовижні питання. Коралові рифи можуть бути величезними, розлогими. Але вони утворені крихітними істотами, яких називають поліпи. Колонії поліпів створюють рифи, вкриваючи собою вапняк. Поліпи – це тварини. Вони використовують пекучі щупальця, щоб витягати з течії їжу і доносити її собі в рот. Стокхорни, мозкові корали і пласкі корали – це головні будівельники рифів. Але їхнє вражаюче зростання зумовлене не лише поїданням планктону. Також вони висмоктують поживні речовини з риб. Усі відходи риб ретельно переробляються. Але навіть вміння бути такими вправними у переробці недостатньо, щоб пояснити неймовірні розміри коралів. Їхня таємниця полягає у сонячній енергії. Сонце дає коралам додаткову енергію для будівництва масивних рифів. Як же вони це роблять? Вони здійснюють це, встановлюючи міцні стосунки з рослинами. Сотні мільйонів років тому корали і рослини об'єдналися, щоб використати сонячне світло і таким чином створити біологічний союз. Цей союз дається в знаки, коли вільні водорості колонізують тіло поліпів. Після закоптування кишечник коралів якимось чином розпізнає цих маленьких чужинців і замість того, щоб перетравлювати їх, огортає водорості мембранами і поглинає їх. Потім вони переносяться по шкірі поліпів туди, де є світло. Це партнерство. Поліп забезпечує азотом водорості, які тепер називаються зоксантели, і вони використовують сонячне світло для утворення цукру, який допомагає їхньому господарю будувати рифи. Проте у минулому водорості також допомагали коралам вижити. Різноманітні водорості краще працюють за різних температурних і світлових умов. І коли умови змінюються, коли обмінюються водоростями, зміна водоростей допомогла рифам пережити вибілювання коралів, коливання рівня моря, зміни клімату, які відбувалися упродовж мільйонів років. Ці крихітні партнери створили величезні вапнякові вали навколо екватора, немов вівтар сонцю. Корали намагалися захопити максимальну поверхню, щоб отримати максимум світла. Результат цього – дивовижні вапнякові скульптури. Проте за поклоніння сонцю їм доводиться платити ціну. Вони ризикують отримати удар від інших шанувальників сонця. Чудовий пух з морських рослин енергійно росте над поверхнею рифів. Лише постійне вигризання кораловими рибами рятує корали від задухи. Вони повертають собі прихильність, надаючи притулок, захист. Найбільший захист надають стакхорми. Але якщо підійти занадто близько, поліпи можуть вас вжалити. Проте ризик того вартий. Риби можуть виплисти з коралів, щоб поїсти, а потім одразу сховатися. Риф нагадує древнє місто. Це суміш вузьких провулків,
задвірків, які можуть досліджувати, наприклад, морські змії. Вік рифів може становити десятки тисяч років, але корали ніколи не припиняють рости. Вони борються за простір зі своїми сусідами, використовуючи хімічні речовини і жалючі клітини для конфлікту між кораловими сусідами. І саме завдяки цьому утворилася структура коралів, яка нагадує кукурудзу. Вона створює тривимірну загадку проміжків і вигнів, що більше нагадує гігантське сито, ніж суцільну стіну. Поміж рифами проходять течії, які приносять їжу і кисень для кожної істоти. В ущелинах з радістю оселяються міріади креветок і омарів. Смачні ракоподібні потребують різноманітного захисту, який їм вдається знайти. Багато хто прибув сюди, ще будучи крихітними личинками. Їх принесло течіями навіть зі східної частини Африки. Хижаки причаїлися у скелястих каньйонах. Риба-камінь має чудовий камуфляж для ведення полювання із засідки. Але є інша тактика – закопування. При такій кількості мешканців ущелин цілком очевидно, що тут також еволюціонувало багато хижаків. Морська змія полює на бичків і невеличких вугрів. Рифи притягують до себе мисливців з відкритих вод. Коли каракатиці виходять на полювання, вони спалахують. Ніхто, напевно, не знає чому, але, ймовірно, таке переливчасте забарвлення гіпнотизує маленьких риб. Очі виконують функції шукача. Але не всі щупальці настільки рухливі. Ця анемона очікує на свою жертву, щоб доторкнутися до неї щупальцями. Вони вже готові вжалити. Щупальці притягують жертву до центру рота. Анемона – єдиний поліп, гігантський родич крихітних коралових поліпів. Власне, на рифах можна знайти ще багато представників родини жалючих коралів. М'які корали можуть утворювати колонії, клонуючи свої копії. Інші надають перевагу відгалудженим формам, віддзеркалюючи дерева над ними. Але замість листя у цих горгон є крихітні поліпи, які стримують течію. Їхні галузки – прихисток для молодих риб. Кожне елегантне крило також стає домівкою для чудово замаскованих мешканців. Бички чудово узгоджуються із забарвленням і формою крила. Проте в коралових крилах ховаються ще вправніші майстри з маскування. На цій гілці живе щонайменше 5 маленьких морських коників. Вони дуже особливі. Живуть лише на віялах Гроган. Більшість різновидів крил ховають своїх власних морських коників, багато з яких було виявлено лише нещодавно. Найновітніший різновид – найменший. Довжина гіппокампуса Денайс лише 16 мм від голови до хвоста, що робить його однією з найменших риб на планеті.
Новий тип крила неминуче призводить до появи нового різновиду риб, які здатні в ньому жити. Не дивно, що тут постійно знаходять нові різновиди. Більшість карликових істот – домосіди, не лише тому, що вони чудово зливаються з оточенням, але й тому, що течія ніколи не змиває їхні яйця. Як і усі карликові морські коники, тато-карлик носить яйця і малят у мішечку. Цей самець на останній стадії вагітності. Його малята дуже активні і намагаються вистрибнути з мішечка. Незабаром вони попливуть звідси, щоб знайти саме те місце, яке їм потрібне. Колір повинен повністю співпадати, все решта не підходить. Найкраще відомий і найбільш тісний зв'язок між господарем і рибою – стосунки між анемонами і рибою-клоуном. Чому вона не жалить своїми щупальцями рибу-клоуна? Молода риба, наближаючись до нової анемони, ніжно треться об її щупальця, поступово змазуючи себе слизом. Після цього її вже неможливо вжалити. Більш як тисячі різновидів анемон, які існують у світі, лише 10 стають домівками для риби-клоуна. Усі 10 живуть у цьому регіоні неподалік від Раджампат. Анемони захищають своїх риб-клоунів, але такі партнерські стосунки взаємовигідні. Риба також захищає свого господаря від хижаків, а анемони надзвичайно популярні в меню риби-метелика. Молоді анемони, в яких ще не оселилися риби-клоуни, дуже вразливі. Деякі, як ця анемона зі щупальцями, цибулинами, повністю залежить від риби-клоуна і не може вижити без неї. Її щупальця стають роздутими і нагадують цибулини лише тоді, коли у них оселяються риби-клоуни. Багато що в їхніх стосунках – таємниця. У анемон є особлива система для збільшення їхньої кількості. Вони самі себе клонують. Це величезне море щупальців, яке увесь час коливається, починалося з однієї анемони. Завдяки багаторазовому поділу вона створила безліч своїх копій. Під час клонування можна створювати лише однакові копії. Але велике розмаїття життя на цьому розпеченому сонцем рифі з'явилися завдяки статевому відтворенню. І саме стать – головна причина цих змін. Розмноження риб-клоунів унікальне. На кожній анемоні найбільша в групі риба – це завжди самка. Її відвідують кілька самців. Коли вона вмирає, старший самець за кілька днів змінює свою стать, а тоді перебирає на себе обов'язки відкладати яйця. Всі ембріони починають своє життя як самці. Група риб-клоунів може нереститися упродовж всього року, тому її розмноження на екваторі не обмежується певними сезонами. Вони відкладають кілька сотень яєць і постійно піклуються про розвиток ембріонів. Вони дуже віддані батьки, на відміну від своїх сусідів. Неподалік яскраво забарвлена риба-мандарин патрулює ділянку розбитого корала. Він демонструє своє забарвлення і бажання спарюватися, сподіваючись привернути увагу самки. Коли з'являється самка, у них відбувається короткий період залицяння з використанням плавників. Ця пара не піклуватиметься про своє потомство. Їхня стратегія – масове відтворення. Зростаючи, вони виділяють багато тисяч яєць і сперми, які змішуються у воді. Риба-мандарин допомагає своїм малькам з'явитися на світ, але на цьому їхня турбота закінчується. Течія заносить запліднені яйця до віддалених рифів, деякі з них допливають навіть до Японії.
Далі на краю рифа можна побачити ще одну рибу, яка відкладає ікру. Але вони також приваблюють любителів риби, таких як боніто. Хижаки поїдають самі себе, але завдяки масовому відтворенню їм вдається вижити. Риба-хірург виділяє мільйони яєць. Цього достатньо, щоб переплисти океан і знайти собі придатний риф. Багато істот, які живуть на рифах, вдаються до масового відтворення, але жоден з них не настільки барвистий, як сам корал. Раз на рік, коли з'являється повний місяць, відбувається подія, яка не тільки вражаюча, але й змінює саме розуміння еволюції видів. Корали не можуть рухатися. Єдиний спосіб поєднати обидві статі – масове відтворення. Лише цієї ночі багато близько споріднених видів нерестяться з проміжком у кілька годин. Деякі корали утворюють яйця, інші – хмари сперми. Існують навіть корали, які створюють зв'язку і того, і іншого. Коли вони відпливають, ця зв'язка розпадається, поєднуючись з ікрою тисяч інших. Масовий нерест – це єдиний спосіб, яким корали можуть запліднювати один одного, оскільки це статеве відтворення, нащадки будуть відрізнятися від своїх батьків. І саме ці відмінності лежать в самому серці нещодавніх наукових відкриттів. На екваторі потреба у відтворенні відповідає хіба що потребі у харчуванні. Нерест привертає увагу скатів манта, які відфільтровують яйця, а неподалік знаходяться фузилії. Яйця можуть врятуватися лише за умови, якщо їх врятують океанські течії, які віднесуть їх подалі від рифів. З величезного розмаїття коралів, які можна побачити поблизу екватора, найбільш поширені і найбільш дивовижні – акропора чи стакхорни. Більшість коралів на рифах – це акропори, хоча ви б цього і не помітили. Вони можуть набувати різноманітних форм. Найбільш звична розгалужена версія, яка має назву стакхорн, який використовується рибами для захисту і пошуку їжі. Але вони теж можуть змінювати свої гілки на вражаючі рівні форми. І перед натиском хвиль вони стають кремезними і міцними. У захищених глибоких водах вони виростають довгими і тендітними, тягнучись до світла. Але всі вони мають різний вигляд. Але дивовижні форми – це акропора. Зовнішній вигляд настільки відрізняється, що майже неможливо визначити деякий вид. Фактично корали оманливі. Було виявлено, що вони можуть схрещуватися між собою. Таке схрещування стало можливим завдяки масовому нересту, тому що до 30 різних видів коралів починають відтворюватися одночасно. Це відбувається, коли сперма одного виду запліднює яйце іншого, близько спорідненого. Коли таке трапляється, утворюється гібрид. Проте масове відтворення дає коралам безліч можливостей створювати гібриди. І тоді вони стають на шлях створення нових видів. Навіть якщо гібрид починає рости, його шанси на те, щоб вижити, дуже незначні. Він покладається на волю течій і океанських хижаків.
Якщо йому вдасться вижити, він може проплисти великі відстані і в процесі такої мандрівки перетвориться на плавучу личинку, яка називається планіла. Якщо планіла знаходить новий риф, вона починає шукати місце, де можна оселитися. Крихітний гібрид починає рости. Він успадкував ознаки обох своїх батьків, і якщо ці ознаки узгоджуються з умовами на новому рифі, він процвітатиме і створить нові види. Гібрид – незвичний додаток до сімейного дерева коралів. У процесі еволюції сім'ї коралів кожна нова гілка представляє новий вид, який відрізняється і розростається, значно відокремлюючись від своїх предків. Але коли види схрещуються між собою, їхні гілки з'єднуються. Ті, які з'єдналися, і представляють гібриди. Кожен новий вид зазвичай стає коралом, який еволюціонував після руху з течіями до нового дому на віддалених коралах. У минулому нашої планети були часи, коли корали, яких занесло дуже далеко, поверталися. Це траплялося, коли у світі відбувалися кілька льодовикових періодів поспіль. Пласти льоду, що рухалися вперед, призводили до замерзання полярних морів, що спричиняло глобальне падіння рівня моря аж на 120 метрів. У Південній Азії через зниження рівня моря об'єднувалися острови, закриваючи океанські канали. Дедалі могутніші океанські течії проривалися через отвори, які ще залишилися, відносячи корали на великі відстані і повертаючи інші з далеких рифів. Коли лід розтанув і рівень моря піднявся, течії стали слабшати, і корали залишалися ближче додому. Упродовж тисячоліття цей процес багаторазово повторювався. У великих масштабах пульс льодовикових періодів відображається у сімейному дереві коралів. Сильні течії спричинили до повернення відокремлених коралів і їхнього поділу на різні види. Під час льодовикових періодів на рифах домінували лише кілька різновидів коралів, але зараз рівень моря залишається високим. Це означає, що корали залишаються ізольованими і створюють гібриди, тобто нові різновиди коралів. Саме це ми і спостерігаємо зараз у Раджа-Ампат. Корали допомагають знову визначити, з яким видом ми маємо справу. А це означає, що розуміння стакхормів значно полегшилося. Усі види, які схрещуються між собою, утворюючи гібриди, тепер об'єдналися у супервиди. Це означає, що те, що колись було сотнями різних стакгорнів, тепер об'єдналося у мережу, яка складається з приблизно 20 супервидів. Але це лише початок. Тут, на екваторі, може існувати більше гібридів, і ми можемо виявити ще багато супервидів. Чи можна знайти такі ж мережі серед риб на рифах? Багато сімей риб дуже великі і різноманітні. Тому все можливо. Родина риби губаня від гігантських хижаків, таких як горбатий губань, до крихітного губаня чистильника, який вибирає паразитів з луски клієнтів. Риба, яка хоче, щоб її почистили, пасивно пливе, опустивши плавники, що сигналізує про її готовність. Деякі чистильники – молоді губані, які залишають цю роботу, коли стають достатньо дорослими. Але для 185 видів цієї родини є багато іншої роботи. Губані перетягують породу, перевертають розбитий корал, щоб знайти там маленьких рибок. Їх тягнуть жовті шахові губані, які спеціалізуються на пошуках залишків.
Молодий скелястий губань зовсім не схожий на своїх батьків. У світі губанів зміна форми і кольору під час росту цілком нормальна, так само, як і зміна статі. Серед губанів завжди саме самки стають самцями. Ось дорослий самець хрестового губаня. Зараз він синій, але рік тому був зеленою самкою. Зовнішність може бути оманливою. Можуть існувати гібриди, супервиди, які ховаються серед родини губанів. Але довести це – важке завдання. Коли гігантські манти з'являються на краю рифів, дорослі хрестові губані поспішають на зустріч з ними. Ці гіганти до 6 метрів у діаметрі збираються тут, щоб їх почистили від паразитів. Проте течія дуже сильна, і у декого з чистильників виникають труднощі з тим, щоб спіймати свого клієнта. Дуже незвично бачити дорослого губаня, який виконує роль чистильника, чим зазвичай займаються молоді, але гігантська манта, заповнена смачними паразитами, виняткова обставина. Повертаємося до рифів. Інша група спеціалістів включає гільдії гостроносих зі щелепами у вигляді щипчиків, придатними для дослідження ущелин і відкушування коралових поліпів. Риба-метелик, мавританські ідоли, риба-прапор – усі вони обрали свій особливий спосіб життя. Але на рифах варто володіти мистецтвом пристосування. Багато з цих гостроносих живуть подвійним життям – за межами рифу. Там, за краєм рифу, скелі стають прямовисними, піднімаючись більш як на 1000 метрів. Тут помітно вибух життя, тоді коли прогріті сонцем до 29 градусів води змішуються з висхідними, багатими на поживні речовини холодними водами. Там риба-метелик поїдає планктон, який змило у воду. Висхідний рух приносить не лише планктон, він також приносить загадкових гігантів з глибин. Сонячна риба піднімається вгору з місця, де вона живиться, щоб зігрітися і перетравити їжу. Велетенська риба повзе разом з коподами, паразитами, які харчуються кров'ю і слизом, і роблять життя свого господаря дуже некомфортним. Але риба, прапор, відпливає з рифів, щоб позбутися їх, цього тягаря. Триметрова сонячна риба ширяє, немов у трансі. Тоді, як ще більше риб-прапорів, прибувають, щоб влаштувати собі банкет з паразитів. Загострені роти чистильників гострі, як хірургічні щипці. Зрештою, сонячна риба достатньо поживилася на цій шкірі і відпливає геть. Одна група риб має неймовірний вплив на самі рифи, а також далеко за їхніми межами. Риба-папуга з її могутнім кусючим дзьобом – це хижак, який живе на рифах. Вони подрібнюють основу коралів своїми твердими зубами, щоб діставати поживні речовини з поліпів і водоростей. Але всі наземні корали повинні кудись рухатися. Риба-папуга перетворює корал на пісок. Риби-папуги подорожують групами, заповнюючи воду звуками жування і сяйвом сонячного піску. Величезні горбаті риби-папуги – найбільші виробники піску. Їхні дзьоби достатньо сильні, щоб нападати на масивні корали, залишаючи на них глибокі шрами. Горбаті риби можуть навіть розсувати гілки коралів.
Кожна з'їдає один кубічний метр коралів щороку, і більшість його перетворюється на пісок. Ціла група творців піску може вирівняти риф, але більшість піску змивається в море течіями. Він накопичується в тих місцях, де утворюється вир, створюючи сяючі острови, якими славиться екватор. Отже, риби-папуги створюють нові місця для мандрівників, які проходять великі відстані, де вони можуть відпочивати і розмножуватися. Також вони створюють цілком новий підводний світ. Молоді смугасті рибокоти шукають собі їжу серед піщинок. Їх захищають отруйні шипи, життєво необхідний захист під час пошуку їжі у відкритому океані. Там найбільш різноманітна група – бички. Сигнальний бичок також шукає собі крихітних істот. На його спинних плавцях розвинулись плямки – очі, розташовані на тій самій відстані, що й очі хижаків. На піску можна знайти кілька місць для схованки. Фресковий бичок має викопати нірку, щоб там сховатися. Він наполегливо працює, але кожен його рух привертає увагу хижака. Вобегонгова акула чекає, коли бичок втратить пильність, ну хоча б на мить. Один зі способів перемогти хижака – знайти собі союзника. Креветки – невтомні копачі, але у них поганий зір. Тоді як бички можуть похизуватися чудовим зором і здатні попереджати креветок про необхідність сховатися. Рогата морська змія наполеглива. Але зрештою доводиться піднятися на поверхню, щоб подихати. Білі піски – не єдине піщане середовище за межами рифів. Увесь цей район заповнений вулканами. Оскільки тут діють такі потужні вулканічні сили, берегова лінія і морське дно пережили значні зміни. Упродовж останніх 50 мільйонів років рух тектонічних плит призводив до перекручення і розриву морського дна. Під час цих всіх потрясінь корали завжди знаходили собі безпечні пристанища у мілких, освітлених сонцем водах екваторіальної частини Тихого і Індійського океанів. Під час виверження вулканів лава часто знищує рифи, або вони вкриваються чорним піском. Проте в тропіках чистий сланець ніколи довго не залишається чистим. Мантові креветки одним із перших прибули сюди з сусідніх рифів. Ця несе свою купку яєць. Незабаром тут поселиться нове покоління мантових креветок. Упродовж поколінь тут утворювалися нові форми і нові види. Навколо Раджа-Ампат було виявлено 34 види мантових креветок. Незабаром може з'явитися ще один. Імператорська креветка прибуває сюди на морському огірку. Креветка знаходить собі їжу в роті морського огірка. Цих обох тварин не дуже приємно їсти, тому що тут, на пустельному піску, вони почуваються у безпеці. Увесь час знаходять дивовижні нові види риб, що ховаються у піску. Дехто з нещодавніх прибульців не може належним чином замаскуватися, щоб злитися з чорним піском. Там, так само, як і на самому рифі, маскування – найкращий спосіб адаптації до нового середовища. Тут
еволюціонувала чорна анемона. Звісно, тут є риби-клоуни, які змогли надати собі належне забарвлення. Риби-клоуни вкладають яйця на твердій поверхні. Сідлоподібна риба-клоун заштовхує під анемону мушлю, яка слугуватиме платформою для відкладання яєць. Вона наполегливо працюватиме, щоб вберегти яйця від потрапляння в мул. Морський чорт використовує приманку, якою слугує видозмінений плавник, що приваблює риб до їхньої останньої в житті їжі. Багато морських чортів вражаючі губчасті міми, аж доки їх не видасть позіхання. Цей пристосувався до кольору і структури морської скелі, але представник того ж самого виду може нагадувати жовту губку. Завдяки цим відмінностям в межах одного виду майже неможливо з'ясувати, хто тут з ким споріднений. Але після того, як морський чорт знайшов собі домівку, його маскування ідеальне. Пастки розставлено. Дехто вдається до протилежної стратегії. Яскраві кольори попереджають інших, що не варто наближатися до загрозливих шипів. Молюски у раджа-ампур відомі своїм яскравим забарвленням. У морських слимаків немає захисної мушлі, але хижаки їх не турбують, тому що вони дуже токсичні. Вони поглинають отруту з губок, гідроїдів і інших тварин. У цьому районі зустрічається найбільша кількість морських слимаків, які найбільше відомі своєю токсичністю і зухвалою поведінкою. Такі хоробрі сигнальні забарвлення виявилися настільки успішними, що цю ідею запозичили і інші. Жовту смугасту рибу, відому під назвою солодкі губки, часто можна побачити в той час, коли вона ховається під рифом. Але їхні нащадки дуже від них відрізняються. Вони наслідують кольори і навіть стиль плавання морських слимаків. Молоді солодкі губки не отруйні, це лише хитрість. Риба-скорпіон чудово імітує водорості. Її схожі на водорості плавники дещо виходять за її контури, що робить неможливим побачити в ній хижака. В розмаїтті видів на раджа-ампат переможна здатність до пристосування призводить до створення цілого спектру інших риб-скорпіонів і риблевів, які створили багато своїх варіацій на тему водоростей. Мабуть, це ще один супровид, який ще потрібно відкрити. Найдивовижніші міми роблять себе схожими на мертве листя, яке хитається на воді, на яке хижак ніколи не зверне увагу. Навіть родина губанів користується такою мімікою за допомогою видозмінених плавників, які нагадують стебло. Але присутність тих, хто видає себе за листя, говорить про те, що тут є листя. І дуже близько ще одне тропічне середовище – мангри. Листя – добриво для великої кількості їжі, яка росте біля берега і приваблює багато риб до своїх мулистих витоків і рік. Ця частина Тихого та Індійського океанів – мангрова столиця світу. В умовах жахливої екваторіальної спеки понад 50 різновидів мангрових дерев створили свою колонію на кордоні між землею і морем. Вони домінують на узбережжі, де земля для коралів занадто мулиста. Нещодавно було виявлено, що мангри утворюють і гібридні форми. Ймовірно, в їхньому родинному дереві теж є супервиди. Цей похмурий світ – царство дуже успішних бичків.
Стрибунці вистрибують з води, поглинаючи кисень з вологи, яка залишається біля їхніх ніздрів. Коли приплив стає меншим, вони ковзають по мулу і всмоктують водорості. Це нескінченне джерело їжі. Але як цій крихітній рибці вдається уникати шкідливого впливу екваторіального сонця? Для цього використовується їхнє вміння копачів. Стрибунці риють собі басейни, достатні для того, щоб залишатися вологим упродовж годин, аж доки новий приплив не дозволить їм повернутися до затінку дерев. Проте у Раджа-Ампат ростуть дуже особливі мангри. Тут вони виростають у воді, яка дуже чиста, без домішок мулу. Знайти мангри, які ростуть поряд з м'якими і твердими коралами на чистих мілких рифах – це майже неймовірно. Знайомі персонажі життя на рифах, такі як риба-клоун, губан-чистильник, гостродзьобі і риба-стрілець – це дуже-дуже дивно. Але Раджа-Ампат розташований на унікальному перехресті, де морське життя у коралових рифів, мангри, коралові піски і вулканічні піски – всі вони зібралися разом і перемішалися. Тут створюються нові, незвичні еволюційні стосунки. Щоб краще скористатися перевагами течій, м'які корали навіть осідають на мангровому корінні. Проте у найтемніших мангрових заростях сонцелюбних коралів немає. Тут можна знайти сім'ї риб, які пристосувалися до середовища таким дивовижним чином, що можуть жити у будь-якому місті на Раджа-Ампат. Всередині мангрів кожен вид риби-кардинала шукає собі їжу на різних рівнях. Коричневі внизу, орбікулярні кардинали поблизу поверхні. Кардинали виводять потомство за допомогою рота. Батьки постійно перевертають в роті яйця, аж доки вони будуть готові їх викинути. Ось як цих мальків. Їх перші дні життя проходять поряд з батьками. Вони ніколи не відпливають далеко від мангрів. Повернувшись до сонячного проміння, кардинали у піжамах спеціалізуються на знаходженні собі схованки серед розлогих коралів. Тому що вони теж виводять потомство в роті, і їхні яйця ніколи не переносяться течією. Завдяки турботі самців, мальки завжди залишаються неподалік від дому і чудово адаптуються до життя серед стакхорнів. Під мангровими і кораловими садами риба-кардинал пристосувалася до життя поряд з несподіваним партнером. Тут у піску живуть морські їжаки. І між їхніми отруйними шипами оселилися риби-кардинали. Вони завжди пересуваються разом з рибами-їжаками. Це чудова стратегія. Залишатися без захисту завжди небезпечно. Найбільш особливі з усіх риби-кардинали – бангаї. Вони справжні домосіди, яких можна знайти лише поряд з островом Бангаї. Увесь час сперечаються з рибою-клоуном за вільних анемон. Але більші клоуни незабаром їх відганяють. І кардинали залишаються без захисту, опиняючись на шляху риби-каменя. Тут виживають найбільш пристосовані. І сім'ї риби-кардинала чудово вдається вижити,
Зараз їх налічується 109 різних видів. Форма риби кардинала утворилася з врахуванням наявності хижаків і суперництва, а також потужніших сил, таких як зміни клімату і рівня моря. Всі нові види з'явилися в результаті природного відбору. Ідеї еволюції шляхом природного відбору з'явилися ще понад 150 років тому, коли Чарльз Дарвін і Альфред Уоллес вивчали багатство життя навколо екватора. І вчені, які працювали на екваторі, досі вдосконалюють ці ідеї. Останні поняття про те, що деякі істоти здатні схрещуватися між собою, створювати гібриди і існувати групами чи супервидами – це ще один значний крок уперед. Раджа-Ампат розташований на перетині руху течій і руху генів в екваторіальних світових океанах. З усіх місць, де можна спостерігати і вивчати еволюцію в дії, розпечені сонцем багаті рифи Раджа-Ампат – ідеальна біологічна лабораторія. І хто знає, що ще тут можна буде знайти у майбутньому. Фільм озвучено студією «Безкиди» на замовлення телеканалу «К1».